Дякуємо, колеги. Та доброго ранку. З вами Володимир Остапчук та Юрій Ткач. Сьогодні в Пекучі Ньюс. Повнолітній хабар 21+ мільйон євро. Лукашенку сняться телиці. Це Пекучі Ньюс. Ми, як НПЗ в Ростовській області. Палаємо у ефірі аж 3 дні на тиждень. Ні війна, ні відключення світла, ніщо взагалі не може здолати найсильнішу рису наших чиновників. А саме – бажання красти. Голова Державної податкової служби отримав рекордний хабар – понад 21 мільйон євро. НАБУ розкрило схему його легалізації у 2017-2023 роках. 21 мільйон євро! Це приблизно 4 моїх зрости. Сума була в доларах. Знов насірив? Так. Але ж він, здається, вийшов під заставу. Ну так, це за попереднє діло. Але НАБУ розкопало нові схеми. Що не кажи, але Насіров людина талановита. Ага, десь так на років 20 ув'язнення. Це скільки в доларах? А, це в доларах. Чекай. А значить, корупційний роман про любов Романа Насірова до грошей матиме продовження? У Києві впала пішохідна частина Повітрофлотського мосту. Всі заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключна робота на російське ІПСО. Але ж вона реально впала. Російське ІПСО. Рух трамваїв і автотранспорту перекрито в двох напрямках. ІПСО. Ок. Друзі, це все ІПСО. Вас накрутили російські спецслужби. Вітаю, ви попались на ІПСО. Давайте ще раз всі разом поглянемо на це ІПСО. Російське ІПСО. Слава Богу, що єдиними постраждалими від ІПСО виявилися тротуарна частина Повітрофлотського шляхопроводу. Та проїжджа частина із рейками швидкісного трамваю. Але навіть на це Віталій Володимирович скаже... Російське ІПСО. А може він просто переплутав 4 літери? Проблеми з метро, проблеми з дорогами – це не ІПСО. Це Київ. Подозрительно, да? Пощастило, що Віталій Володимирович ще заздалегідь попередив киян, які люблять прогулятися і покататися мостом і під мостом. Досить шастать. Тому, шановні, якщо у вас через зливу та відсутність лівньовок затонув автомобіль, якщо ви не можете нормально доїхати з Теремків до центру, якщо, проїжджаючи по мосту Патона, ви переймаєтесь, як би він не рухнув, просто не звертайте уваги на російське ІПСО. І взагалі, ну кому потрібен Повітрофлотський міст, якщо є такий красивень, новенький, пішохідний міст на оболоні? Ти що, тупий чи що? Я не тупий, я рівнобедрений. Я вам покажу 4 коров'ячих соска, які сняться Лукашенку. Не сняться по ночам сейчас. Люди, з которыми я работал, снятся. Корови, я їх ночь даю, там ніщо. Ужас. Доїв корів ще добре. А коли жахи сняться? Він тікає від гігантських колорадських жуків? Оцей вусатий хрущ, це, ну таке, маріонетка. Можливо, у його сні корова виглядає саме так? Але про Лукашенка давайте поговоримо з Юрою Великим. Бо Юрій Великий так гарно робить на нього пародію, що його навіть називають останній пародист у Європі. Кращої роботи немає, запам'ятай, немає. Я це все пройшов. Мені сняться ночами зараз корови, я їх ніч даю, там ще вони дають мені всю ніч. Я ж їм теж, скоріш за все, снюся. Потім до мене у вісні приходять ці бики всякі, кажуть, це наші корови і ми їх доїмо. І взагалі запитують мене, навіщо ти їм снишся, коли снитися їм повинні ми? Я, щоб якось згладити ситуацію, починаю цих биків доїти. Або он буквально нещодавно наснилося, як від мене молоко втекло. В Польщу! Уявляєте? Поставив його у вісні на плиту, тільки на секунду відвернувся, повертаюся, каструля порожня. Це добре, що я ще каструлю до плити прив'язав, так би і вона втекла. Дякую, Юрію. Друзі, 25 червня розпочалися перемовини про вступ України до ЄС. Це останній і найскладніший етап перед членством. Але хіба можна країну, яка третій рік веде війну проти російських покидьків, налякати труднощами?
Ми всі з нетерпінням чекаємо, коли у велику європейську сім'ю офіційно вступить і найбільша європейська країна за територією. А для того, щоб усі тимчасово окуповані території скоріше знову стали українськими, допомагайте ЗСУ своїми донатами. Слава Україні! Героям слава!